Боротьба за життя легенди одеського футболу Володимира Нечаєва продовжується. Капітан команди бронзового складу «Чорноморця» вже більше 6 років лікується від онкології. В нього уражені легені. За допомогою футбольної громадськості, друзів та колег вийшло зібрати кошти на першу складну операцію. Вона відбулася успішно. Наступна відбудеться в понеділок. Поки все пройшло удачно. Якщо я тут стою, значить все нормально. Було складновато, звісно, але... Ну, сейчас более-менее нормально. Это первый этап. На первом этапе одну ногу мне вытащили оттуда, снизу, можно сказать, из-под земли, а вторую надо делать. Я благодарен судьбе, что и он борется, и определенные люди. Благодарен всем врачам, которые его вытянули оттуда, пока вытянули. Но процесс очень долгий. Мало того, непрофильные врачи, профессора заходили в палату к нему, любители футбола, они проводили там со всей, ну там и 10-й больницей, все уважаемые люди, все отнеслись, это наша легенда, и мы пытаемся, Федерация футбола Украины отдельно на его счет перечислила. Футбольный клуб «Олимпик» и много-много компаний, которые нашли нужным. Збір коштів для лікування легендарного футболіста триває. Реквізити для всіх небайдужих на ваших екранах.